Пубертат увидел мир. Доброе утро, дорогие друзья! Очень жарко, за 40 заходят майские грозы. И сегодня мы едем на оленя в наше путешествие по Украине. Я хочу сказать спасибо большое Збройным силам, что дают нам возможность путешествовать, встретить завтрашний, сегодняшний и вчерашний день, что у нас в жизни есть возможность жить. Дякую вам, великі хлопці, вы сами крути на свете. Вот, хочу сказать моим подписчикам большое спасибо, что вы даете возможность мне путешествовать на оленях, на Сусмобиле. И сегодня мы отправляемся в замечательный, точнее, мы уже 4-й день едем. 50 километров, 4 дня уже едем. Замечательное путешествие на карьер в поисках шахты, в которую можно заехать на Сусмобиле. Мы очень давно хотели на Сусмобиле в 4 шахты заехать, друзья. И будем ехать еще 8 дней, чтобы снять вам классный материал. Так что, вот. Стараемся, летим и едем в шахты на Сусмобиле по Украине в центральные регионы. Поехали, ну, пошел. Давай. Жара настала, 40 пішло. За здоровий спосіб життя. Вінницький кукумбер. О, вінницький кукумбер будемо їсти. Насичений антиоксидантами і водою. 90% вода, 10% антиоксиданти. Їжте кукумбер, коли жарко, і буде вам щастя. Друзья, машине исполнилось 3 года. В рамках такой ситуации у нас путешествие проехано 106 тысяч километров. Спасибо каждому из вас, кто поддержал, дал возможность путешествовать на Сусмобиле, потому что мы стараемся это делать для вас, чтобы вам настроение поднимать такой ярким автомобилем. Тримает все камушки, все тримает. Удары судьбы, скажи, все выдерживает. Удары судьбы. Ребята, поверьте, я здесь испытываю такие удары судьбы на заднем сидении. Вот, я думаю, вы чувствуете. Поскольку за рулем эксперт высшего класса. Ёлки мать. Нормально. Прорвемся. Игорек, 36 градусов на часах. Да. Ты что себе думаешь? Что, я видишь? Шею... Зачем тебе шарф? Я шею прикрыл, солнышко печет, уже начинает подгорать. Это ты уже, я понял, под какого бога косишь. Никакого бога, это чисто средство защиты. Это тебя дядя Шея научил? Так, вот это прекрати, пожалуйста. Так, ты вот это не трогай. Снимай, люди смотрят, дядя Шея тебя научил. Игорь, Все должны я в ходить в следующий шарфах. раз буду Все спрашивать, должны спрашивать и спрашивать, что такое, ты служишь дяде Шеи? Я закрываю свою шею в целях А ну безопасности. покажи людям, что там, Ну, глянь. вот, все Глянь, нормально, глянь. видишь, нормально. Тихо, шмотанешь же. Да шмотанешь. Все, мангальная зона. Не можно быть. Так, еще. пошли А это переключим. что у тебя? Шо. А это от кого? Шо? Жарко на улице, 38 градусов на Так солнышке. надо и это закрывать. О. Дядя Все, Шея. друзья, короче, мы летим дальше. 36 градусов, жара А мы аномальная. работаем, а мы едем, работаем. в подземелье летим, потому там прохладно и светло. Води. А, говори. Все? А, Приехали на первую чекпоинт точку. Вот, карьер, на котором заключенные раньше добывали камень и не камень, и полимер. И Были ракушки. Были шахты вот там вот. Но Сережа боится упасть и не хочет. Покажи ракушку. Он Дай на, руку. на дереві. Давай, маленький, тільки не впаде. У меня ковзалки аккуратно, дуже скользкий. Вот, добывали вот такие камни. Потом с них топливо делали, солярку, как бы рапс и прочее. Вот такие вот камушки добывали. Они раньше очень дорогие были, пока бензин не появился, вот этими камнями топили здесь в области. Очень классная штука. Рыбу добывают, как бы производство консерв и всего остального. Сейчас пойдем с той стороны, попробуем спуститься. Может быть, есть где-то открытые, может туда поднырнуть как-то. Что-то между конячей и коровичей мочой. А воду не кидай, рыбу побьешь. А тут осетри водяться, до речі, по історії. Так, друзья, веду вас в курс дела. Значит, смотрите, что происходит. Мы приехали в Винницкую область, здесь есть старые шахты. Они расположены возле карьера. То есть тут сначала было шахтным способом добывали полезные ископаемые, а потом уже решили раскопать их полностью, все раскопали. Но остатки шахт остались, и поэтому мы сейчас их ищем. И Пытаемся найти вход. мы пытаемся найти вход и показать их вам. Да. Прибыли к гранитным норам, но, друзья, вход оказался под водой. Чтобы зэки не уходили через шахту, этот грот подняли воду и затопили. Винница богата серыми гранитами, очень интересно. В прошлый раз вам Житомир показывали красные, а тут серые. И вот в серых как раз должен был быть где-то вход. Из этого карьера должен был вход в шахты быть. Но вода поднялась, либо ее подняли искусственно. Там вот видно, прямо уступ идет. И вот под нас вот так вот заходило. Но надо акваланг брать, нырять, сейчас не попадем так. Поэтому поедем дальше, попробуем с другой стороны поискать еще.
Вообще еще вход был из тюрьмы, но туда маловероятно попасть тяжело. Сейчас посмотрим, пойдем. Видишь как? Горячий. Снимай ручки мои, вот эти тросы подснимай. Мабуть, тобі треба в воду пірнути. О, маленький. О, а ну давай, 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 давай. Давай. Оп, пронирюй, пронирюй. Як водичка? Да, блядь, горячая 30. Клас. Давай ножками, я ручками буду. О, О, ты что, ты что, ты что? процес пішов. Клас. Отправляемся на другой берег, чтобы шахты найти с другого берега, друзья. Фу, потому что стой нету, надо на ту. Грибы! Назад. Фуха, ах ты ж зараза такая. А ховаєшся, ледацюга, ховаєшся. Тімка, да? Возрасті, возрасті. Натирайся, натирайся. Оздоравлюйся, мама. Оздоравлюйся. Ай, хорошо, хорошо. Клас. О, клас. Быдло в кроссовках купается. Пронирюй, пронирюй. Може раки є. А, я боюсь. А? Їсти не боїшся? О, диви. Так, четвертая попытка пробраться к шахтам. Проезжаем интересное село под названием Жабань. Тут жабы очень сильно какое-то время размножились. И тогда привезли из другой области цапли, чтобы этих вот жаб это вот, чтобы урожай жабы ели, цапель завели. И как бы это прообраз того, что как бы воровства, чтобы не было в селе, потому что будет вот так вот, как жабу цапля хватает, так закон хватает вот тот тюремный, вот так вот воровство придавливает. Так что не вздумайте тут в жабане воровать, бо будет беда. Как вот с той жабой закон вас возьмет, поглотит и отправит на карьер, будете камни валить. Так, друзья, осталось совсем считанные метры. Почти приехали, сутки ехали. И вот, наконец, приехали. Тайны подземные. О, офигеть! Валище! Ёбана! Тихо, тихо, тихо. Зверь збісився. Диви, скільки дирок! Блін, Раз, обалдеть. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Обалдеть. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 дирок. Вау! Вау! Тормози уже, тормози. Ого! Диви! Клас! Если честно, я до последнего момента не знал, что мы едем куда-то под землю и все такое. Едем под землю, уже чего звучит? Да, едем под землю, это уже звучит гордо, но когда мы приехали сюда, я это увидел сейчас вот только что, буквально, вы услышали свою эмоцию, мою эмоцию буквально перед этим, я был просто поражен. Я не ожидал, что это будут те самые каменоломни, где добывали ракушняк. Во-первых, мы находимся в Винницкой области. Какой ракушняк? Одесса, я знаю, всегда, да, в Одессе же добывают ракушняк. Одесса, Крым. Оказывается, не только. Вот, в Одесской области есть ракушняковые шахты, где добывали тот самый ракушняк для строительства. Для строительства добывали его? Строительство домов, подъездов, заводов, чего угодно. Это звукоизоляция, это хорошая теплоизоляция, это отличный камень, это дороги подсыпать. Короче, кирпичного, куча всего можно делать. Самое интересное, вот мы ехали, были постройки кирпичные, а потом они становились все больше из ракушняка. А здесь весь поселок полностью из ракушняка. Сделаны остановки и даже лавочки из ракушняка. Даже лавочки, даже люди из ракушняка. Обалдеть. Что мы будем делать здесь? 19 дырок у нас есть, и сверху еще 2. 22 дырки у нас есть, которые нужно исследовать. У нас есть сутки на исследование, и мы будем их исследовать. И, конечно же, хотелось бы не ножками уже ходить, а чтобы на машине покататься посередине. По шахте. По шахте. Ребята, насколько безопасно, как вы думаете, путешествовать на автомобиле по шахте? Нет, ну это сусмобиль как бы. А, это не автомобиль. Ребята, сегодняшняя поездка в рамках того, что сусмобилю, вот,
3 года исполнилось. Я проехал 100 тысяч километров. Вы видели много кадров, где мы ездили. Но первый раз сегодня мы заедем на мобиле именно в шахту, в настоящую шахту. Сколько сможем проехать, то все проедем, покажем вам и расскажем. Шахта давно не рабочая, но здесь пилят камень. Вокруг этого места очень много мистики развеяно. Кто-то говорит, что камень кто-то пилит еще типа государственно. Кто-то говорит, камень добывает нелегально. Куча скандалов вокруг происходит. И сегодня попробуем сделать расследование, что же происходит внутри. Ну да, ничего. Правильно это или неправильно? Люди бедные в регионе живут, чего-то дома надо строить. Смотри. Кому належат? Надо всем, да? Надо Украине Гражданам. належать кому? Украинцам. Вот, поэтому спорный вопрос, можно добывать или нельзя. Ну, О, сейчас мы, кстати, проведем этот эксперимент, сможем ли мы добыть этот камень и что-то нам за это по рукам дадут или нет. вот как голову не интересно. отшибли, да. Голову отшибут или не отшибут. Вывесим кусочек камушка или нет. Ну, кстати, там следы пилки действительно видно, свежие, что добывают камень. Мы уже, я чуть-чуть носиком туда пирнул, так сказать, шмыгнул, посмотрел. Смотрим, как Сусмобиль справляется с малыми габаритами шахт. Ага. Так, здесь тупик, друзья, поехали дальше сразу. Интересно, хочется все исследовать, хочется хотя бы 100 километров сегодня намотать под землей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А? Вон еще виднеются, класс, это рай. Рай для диггера, понимаешь? Какая красота. Карьер огромный, добывали камень. На много-много районов, регионов. Посмотреть, и потом будем делать точечные удары будем делать. Заяц! Заяц! И в катакомбах! А я да. Тут запутаться уже можно и потеряться. Интересно как. Сколько всего, да? Ну что, друзья. Готов дракон к новым пригодам? Заверни зеркало, пожалуйста. Поехали. Настоящий. Тут вообще просто в притирочку едем. В машине. Вот ты когда-то, Игорек, такое делал? Нет. Подумал такое когда-то сделать? Вот так это все выглядит из машины. Вот так вот едешь, а мимо тебя всякие дыры. Ого! Так, друзья, вот такая вот халепа получилась. Мы, говорит, заехали немножко в шахту. Ой, смотрите, а там оказался тупик. И проехать невозможно. И приходится выезжать. Да! Минималочка! Минималочка проходишь. Отлично, отлично, отлично. Так и едь, так и едь. Вот это, ребята, ниши. Здесь добыли камень. Сейчас будем искать проезд, как бы, куда бы нам заехать. Кстати, интересно, можно сюда зайти. А! Блин. Страшно. Впервые реально страшно под землей. Смотри на потолок. Машину задали. Друзья, заехали, а тут опасность обвала. Может обвалиться, надо тише говорить, очень аккуратно. Пойдем пешком пройдемся. Что интересно, что по поводу этих всех ракушечников, это же было когда-то море. И тут, если, я не знаю, видно или нет, ну вот видно. Плохо видно, вот ракушки были, видите? Были ракушки от моря пооставались. Почему же называется ракушечняк? Оседала всякая штука, и потом образовался. Вот ракушки, видишь? Вот мы видим, когда шахтеры работали, сколько смену. Видите, каждая смена. И количество добытого камня. Я не знаю, как по качеству этот камень, по твердости, но весьма неплох, я думаю. Ну ж в Україні же ж є ж порівняння одеський ракушняк і кримський ракушняк. Вони Кримський стінували. самий кращий по Да, качеству. вони ж за заляганням глибини були.
як море було в цих шельфах, коли вони там запресовувались на яку глибину, і потім їх же ж там тектонічні плити виштовхували, і від самого запресування матеріалу, його міцність. Але ну, якщо подивитися, то в принципі ракушок тут немає. Він доволі таки міцний. Значить, це з великої глибини цей ракушняк. Просто в якийсь час літосферні плити виштовхали цю всю породу, і ми маємо те, що маємо. Бо дійсно дуже рідко можна побачити ракушняк, який взагалі без ракушок. Ага, то есть он достаточно плотный. Ну, я, наприклад, в себе вдома раніше бачив ракушняк, коли був малий, я постійно з нього ракушки діставав морські, древні. А в цьому, ну, я вперше бачу у своїх краях в Вінницькій області, що взагалі Нема. ракушок ніяких немає. Ну, дійсно, дуже цікаво. Интересно. Ну, йдемо далі в глибини, подивимось, може там щось побачимо. Погнали. А здесь мы видим тупик или просто забой. Здесь стояла такая машина, так называемого Заступаева. Такая большая каменерезная машина, либо цепная, либо с пилами огромными, которая пилила вот так. Потом вот так это все доставалось, и как бы все уже в масштабах производства промышленного это все выносилось. В одесских катакомбах, когда мы видели каменоломнях, то пилили, каждый камень выбирали, из-за того они вот такие вот. А уже в советское время уже не смотрели, что, куда, как. Пилили все подряд. Масштабом именно. Пилили масштабом чисто на промышленность. Уже как идет, так и шло оно. Рубили, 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 рубили. Раньше люди руками, а потом уже машины на смену, видишь, пришли. Карма настигла, жабань. Жабань, це ж ми в селі Жабань, і тут всюду жабами все постелено. Как бобрань есть, а есть жабань. Хотели на машине дальше проехать, но машина в потолок уперлась, потому что литосферные плиты сверху надавили, и по чуть-чуть складываются шахты. Но пешком пойдем, а если надо будет, то и поползем. Свята жаба нас збереже. Свята жаба нас Вона нас береже зі своїми попередила, вона шариками. з кульками, так що все буде окей. Ребята, в одесских катакомбах свои сумасшедшие были, бандитизм, 90-е, царские бандиты. А в винницких катакомбах, каменоломнях свои были бы эти бандиты. Видите, это свой винницкий зайчик и Щемко, свой винницкий... А, це ж ну погоді, тільки вовк щось якийсь. Тільки Вінницький, ну погоди. Да, Коля і Васько і Шемко Гриша, судячи. Але цей... Заяць сатана. Ні, він реально на цапа схожий. Подивись, Ну, я ж тобі- ти глянь ці очі. Так як я ж тобі про що сатани, кажу, це не реально. просто заєць. Це коза, це коза. Чокнутий Він, бачиш, заяць. він морквою козу підманює. Тут дуже Він хоче щось заколоть зійшлося. зайця і селю накапає. А там до нього черті прийшли. А диви, який він кудрявий. А це в нього, бачиш, це не вуха, а роги. Бляха, не зламай. Які жовті сільпом. Але нічого так. Блін, а цікаво реально, хрена такі тоненькі. Може проби брали якісь. А які проби? Туфа. Судячи з усього, тут дискова пила пиляла, бо запили на Или циркулярні. бензопила. Ой, Ігорьок. О, А тут уже розветвлення пішли. а ти бачиш, як плівочку хтось розмотував, плівочку. Надо смотати. Да, і самим потім не вийти. Ох ти десь нерпа. Это дело я люблю. Это дело я Сусанін, люблю. Сусанін. Скільки я пиляю. Сусанін. Ну якщо ми не вийдемо, я тебе з'їм. Хорошо. Мало кто, друзья, знает, он Сережа меня от алкоголизма лечил в свое время, чтобы я не квакнул. Сережа доктор ветеринарий, он разбирается как бы в лекарствах. До речі, так, по історії, хто пам'ятає, я з Сусаніним, я був з ним остання людина, з якою він пив водку. І після того Сусанін зав'язав. Сережа що- меня еще год потом лекарствами лечил, чтобы меня черти Ну, с там меня свої є вышли. секрети, але я та людина, з якою я останній раз пив горілку. І він зі мною. И Так я що- выжил, поэтому этому человеку можно доверять. Да, так що за допомогою мене він кинув бухати. О, золотая людина, Сережа. Так, це все, звісно, охуєнно. Но
Що таке? Що ти ждеш? Довіряємо, мабуть, цим стрілкам. Да, давай. Бо, чесно кажучи, я пам'ятаю, що ми з лівої сторони йшли. Та по херу пошли. Ну, дивись, якщо ми в криниці якоїсь баби виліземо, вона скаже черті і заб'є нас вилами таку в груди, як свиню заколить. Ну все, начинается самое интересное. Гляди туда. Теперь гляди сюда. Єп твою ма. Вася, диви, в глибину ще можна йти, йдем. Это пиздец. О, 95-й рік, диви. Класс. Ігорьок, ти розумієш, що ми реально дупля вообще не ріжемо, куди ми зайшли? Ну вот Якщо это меня чесно. пугает, если честно, А меня меня это пугает. радует. Ні, якщо чесно, коротше, ну реально я не запам'ятовував того, що... 1215 метров прошли. Только с того входа. Ладно, расслабься, ты мне життя спас, я тебе спасу. Да, здесь мене? А что я тебе есть? Люди не очень далекие работали в шахтах, то есть как бы много ума не надо было камень пилить, ну как бы и геологи за это все делали. Обычный люд пилил вівторок, четвер. Ну, Маньяки не сильно грамотные люди, но умеют делать. Боліцький, Сол, ну, біс його знає, що це. Какого числа? 5 числа. Так, ну тут, звісно, можна звернути увагу, якісь, ну, постійно числа написані, 23, 10, 95-го. Ну, Тут шахтера останні якісь- несли. Так, ну тут, де ми зараз знаходимося, в 95-му році відбувалися якісь процеси. Тут в кожній якійсь камері написано, в якій декаді і так далі щось видобували. Ну, загалом Что-то добывали, цікаво. да. Ну, в принципі, кльово. Не так давно, але виглядає воно наче вже дуже давно закинуто. Дуже добре, що воно ціле ще. Тут можна Але дуже, послати. дуже круто. Атмосферно дуже виглядає. Так, Але... на голову мені не пахне. Боїшся, маленький? Да. Ну, в принципі, я також. Хоча мені дуже самому цікаво, навіщо такі тонесечки зрізи. Я взагалі поняття не маю, навіть де їх використовують. Я ніколи в житті не бачив навіть такої товщини. Слушайте, у меня вопрос к вам. На какого момента мы пойдем гулять, а потом начнем искать выход? Я так в Одессе постоянно делаю. Заходил, час, два, три, теперь начинаем искать назад. Я думаю, когда замерзнем, потому что я чувствую, что я уже начинаю замерзать. У меня еще штаны мокрые Так сзади. ти глянь, покажи, які в тебе ножки волохаті. Що ж ти мерзнути будеш? Ну, волохати, а они мерзнут. А пацаки Та твои. не змерзнеш ти на вулиці літа, на вулиці плюс 40. Да, но здесь-то, наверное, плюс А 15. тут зимою і літом плюс 15, так що це вигода велика. Ага. Так що пішли до виходу, якщо хочеш зігріти. Нет, хочу сюда. То ми ж звідти прийшли. А вот туда. Ми звідти прийшли. А сюди? Ми звідти прийшли. И что, звідси пришли? Да. Да не, ну так не понимаю. Сусанін. А, До речі, для глядачів, хто, вот, смотри, дыму хто не знає, особливо латиною, сус це свиня. Свинюку. Так що поросятко, давай, нюх свій проявляй і чуєчкою ведемо нас з Ігорком на вихід. Давай. Что, уже хочешь на выход? Давай, фас. Нах, давай. Нах, давай, маленький. Давай. Хрю, давай. Нах, на виход. Давай, маленький. Сука, блядь, дичь. Так, друзья, вы знаете, у меня сейчас какой-то дежавю. Я просто помню, что у нас было в одесских катакомбах. И кто не помнит, обязательно посмотрите по ссылочке. Вот здесь, может быть, Дима прикрепит ссылочку, что у нас было в Одессе. Ну, блин, меня уже, если честно, берет страх, потому что меня завели опять снова в катакомбы. Так, слышите, уже звуки отдаляются. Так, подаю догонять, потому что это, ну, на самом деле, честно, это очень стрёмно, потому что система оказалась очень большой. Изначально она оказалась маленькой, какой-то пустые камерки. Но сейчас мы, когда зашли в глубину уже... Да иду, то, блин, если честно, стремновато здесь находиться. Сережа, что это за дела? Смотри, Сережа ветеринар, я всех посвящаю как бы в курс дела. Сережа всю жизнь Ну, занимается... подойди сюда ближе, подойди ближе. Сережа всю жизнь занимается животными, как бы, и разбирается в животных хорошо. Что это такое? Это баран чи що? Ні, це труп свині. Свині. Свині, так, це свиня, типова свиня, по черепу видно, по лапах видно, велика свиня. Що тут лежить? Закидана сіном. Чого вона тут лежить, її хотіли спалити. А чого її хотіли спалити? Бо, скоріше всього, вона просто крякнула від африканської чуми. А людям не страшно? Абсолютно не страшно, але африканська чума свиней є просто страшною проблемою ветеринарії в нашій країні. Не тільки країни, а цілої Європи в цілому. Це хвороба категорії А, висококарантинна. До речі, ми сьогодні, як їхали, ти мені розказував Про карантин свиней. карантин. Так, то карантин. В нашій країні від африканської чуми свиней свинарство постраждало просто мега страшно. І такого робити насправді не можна, тому що сюди можуть зайти любі тваринки і рознести даний вірус по всій території
Просто, ну, віріони Так, а воно ж де людей не бере, а тварин всіх бере. тільки свиней. Але коли свиня заражається, вона помирає. Це 100% падіж свині, тотальне зараження, і свиней треба спалювати. Профілактики немає, тобто щеплення. Це тотальне знищення економіки і так далі. Просто те, що зробили, цю тварину потрібно було утилізувати на Хоча б ветсанзаводі. Спалити, тільки спалити. Але не в таких умовах, тому що це зараження, це порушення всіх ветеринарно-санітарних норм, яких Що тільки, ти яких казав, що тільки це може великий бути. гріх? Та гріх, це Ні, порушення. ну мається на увазі, що типу нарушення категорії безпеки в Україні. Ну, це африканська чума. Кому цікаво почитати, це 99,9, що ця свиня вмерла від неї. І ну, реально це просто катастрофа для нашої країни. Реально, це економічна безпека в результаті і так далі. Просто люди недалекі це роблять. Ну, це реально страшно. Просто страшно. Бо дійсно всі області через це постраждали, через це висока ціна на м'ясо. Потім ціни, ну загалом там багатоступеневі дуже умови через це, Туди кажи. негатив. Ну це просто жесть. Так не можна робити просто. Коли таке бачите, ну просто взагалі просто це катастрофа. А що Мы робити? будем сигнализировать какие-то органы, Уже что-то? сенсу немає, вона вже стліла, вона згнила. Ну, Куди чума ділиться? ну, чума-то есть еще, в принципе? Віріони тут всі є. Але якщо зараз звернутися у ветслужб, вони не приїдуть. Мы можем сами сделать, мы можем полить ее бензином, например, и сжечь. Її треба повністю спалити. Повністю, щоб до попелу. Ага. І кістки? Їх взагалі викапують ями, складають туші, закидають гуму, заливають бензином і спалюють до попелу. Це тотальне спалювання. Ладно. Іншого захисту від цього немає. І там, де ця тварина перебувала, це тотальна дезінфекція всього. Господарства, подвір'я, там, де вона утримувалась. Ну, так робити не можна, абсолютно. Кошмар. А ото я на вулиці, коротше, того, черепки валялися. То теж від них? Ні, то собака. Ні, там черюха отака сама. Нижня. Тобто, ну, окей, просто супер зробили з каміноломні закинутий просто скотомогильник африканської чуми. Скотомогильник, таке слово. І ну я не пам'ятаю, скільки вірус зберігається в природі, але дуже довго, тому що вірус. Та хорошо, що я руками трогав. Ти помиєш, тобі не страшно. Я наївся, зараз нічого не буде. Ти не поїдеш до людей, в яких свині живуть. Допой поїду. Ну тоді приймеш душ, ручки спіртиком обробиш. В тебе ж умивайка з коньячком в машині. Да. Ну, підеш зараз ручки обробиш, до речі, на відео, щоб Лафатові повірив. Бо буде лафина свиня, зрозумів де. Це дуже обов'язково. Обов'язково це зроби. Лафаш свою свиню дуже любить, це обов'язково треба зробити. Тобто, ось Ігорьок, от покажи цю ситуацію. Ну, так робити не можна. Мгм. Заблюрити потім, але ну просто це жахливо, це біологічна катастрофа, це порушення всього законодавства ветеринарного, яке тільки може бути. Мгм. Це просто люди недалекі, які роблять, яким Все шкода заплатити 100 гривень, блядь, щоб її забрали. Африканська чума, яка просто жесть максимальна. Ну, сюди прийшов лис, який достав ці кишки заражені, він їх похавав, в нього шерсть, в неї за класикою жанру виїдені всі внутрішні органи. Ну, скоріше всього, це прийшов лис. На його шерсті, скоріше за все, просто мільярди віріонів даного вірусу. Так як лис полюбляє курей їсти, зазвичай ми зараз в сільській місцевості у людей в кожного, ну майже в кожного є якесь поросятко. Цей лис пішов курочок під'їсти. І в селі зараз, можливо, бути, в кожного свинка здохла, і всі понесуть свиней. Хто куди в посадки, хто куди сюди і так далі. Всіх вони повиздихують. І крайнього не знайдуть. А крайнім буде той, хто сюди виніс цю свиню. Тож, Ну, може, це не перша вже свиня. можливо, не перша, але просто, коли хтось утримує, це просто безвідповідальність. Хтось заводить собі котичка, собачку, вакцинуйте їх, лікуйте їх, піклуйтеся. Це жива істота, її треба любити, оберігати, а не просто іграшка. Так само, хто думає, що свиня це її з'їсти і так далі. Поки вона живе, ви за неї відповідаєте. Ми відповідаємо за того, кого ми утримуємо, доглядаємо. Тобі за Тобто- мене. Ну, за змія обов'язково. Бачите, щоб в нього пузіко було, щоб змій був довольний. Ну, пана Сусаніна я називаю змій, у нас особисті стосунки. Відносини, Да, стосунки. да. Так що це мій любий змій, але це таке. Але це дуже негативна ситуація, яка показана. Ну, так робити не можна. Це дійсно дуже катастрофічно, жахливо. Кому цікаво, почитайте, це дуже цікаво. А ми летимо далі шукати Так, інші ми портали. погнали далі. Бачу, Сусанін познаходив тут ще кісточки. Ну, це щелепа, я вже не пам'ятаю, я давно анатомію вивчав. Ну, це 99,9, що це щелепа свині. Ну така ж сама там у свині була. Особливістю щелепи свині є просто ось цей вигляд.
Ага. Просто це не корова, це однозначно, точно не собака, тому що були б різці. І собачий череп. А тобі, Сусанін, повідаю, до речі, тобі, Ігорьок, коли знаходите череп, ну, може хтось подумати, кіт великий і так далі. Ось цей гребінь. Це собака. Це 100% собака, тому що ось цей гребінь на цих кістках, він діє тільки у собак. І все. Це 100% ознака. Все. Щоб це запам'ятати. Ну, анатомію я не буду розповідати, як воно там називається, кожна кісточка, вона нікому не потрібна. Ось звідси ж ти розумів, ось ці дірочки. Кожна дірочка має свою назву, тут ідуть нерви. Все повністю тут все продумано, зубки, бачите, які хороші. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Да. Це хоани, до речі, висохші, це хрящики. Це у людей теж такі хрящі? Ну, звісно. Коротше, череп можна по кускам розібрати. Ну, звісно, до речі, він же ж кожна кістка парна йде. Відкривається? Ну, якщо тобі буде цікаво, я тобі колись розкажу. Ось тут, до речі, йде весь слуховий апарат. Тут іде. Чуєш, а твої не спинний заболіють? Ні. Оці. Що? А мої поросятка, так вони ж намальовані, бачиш, у фоні сердечка, вони собі різнокольорові. Ладно, погнали Мої далі під поросятка. землю. Так, ми погнали далі, бо це все добре, але ми приїхали Полазить, показати вам атмосферу. камінці тут. подивитися просто. Так що, пане Сусанін, погнали. Куди ти мене ведеш? Вареники, їли вареники. Зараз подумаємо, Да. куди краще. Зараз подумаємо. Біжимо туди. Пошли. Ми там не були. Так, заходим в портал F, чтобы вы поняли латынью. Весь алфавит латинский, как бы, это вот, комбиновали входы. И это F, значит, fine, fine. Значит, хороший, типа, классный, fine. Файно. Пошли, зайдем, файно, посмотрим. Так, друзья, если честно, каменолом не оказался очень большой. Мы здесь ходим уже, наверное, часа полтора-два. А мы покатались на машине. Но поскольку здесь очень много обвалов, вы видите, потолок обваливается, то не везде получается проехать. Мне уже не страшно. Так, ребята, действительно, очень интересный момент. Я был уверен, что это асфальт, но ребята меня поправили. Это ничего, никакой не асфальт. Серега, расскажи, что это такое? Известняк, Це свісняк, який. ракушник, какие Да. выкрылся. Ну так у него же цвет асфальта даже. Ну, Ігорьок, подивись, смотри, вот, це не асфальт. Ось він. ракушник. Здесь? Наче асфальт, а простий ракушняк. Не. Эх, ого, какие стены, глянь. А подивись, пліснявою все покрито. Дуже. Слышишь, ну? Блин. Свіжачок. Мало відось. Мало не покажется, килограмм так 20-30. Відломчик свіженький. Вот это вот все, что мы тут идем, все это и песчаник, известняк вот этот вот, это все ж было дно моря. И оно осаживалось, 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 осаживалось. Потом море ушло. Правильно говорю? Саме так. А как бы садовые породы осадочные остались. И получился камень как бы. Змінилася геологія, зверху нашарування, великий тиск, це все запресувалося, потім рух літосфери, це все вийшло наверх, прямо на самий-самий верх, потім в якийсь час люди це знайшли, тому що якщо наверху кар'єру подивитися, зверху поле просте пшеничне, і просто виходить ракушняк наверх. Люди коли це побачили, почали розробляти. Тобто це все формувалося мільйони років тому назад. Було б цікаво, звісно, би знайти би цю якусь інформацію, але я сумніваюся, що по цьому районі є якась інформація, коли тут якийсь був світовий океан. Не, ну да слухай, десятки ну мільйонів років назад. геолого-морфічні карти по-любому є. Знайдеш? О. Так що, все, я чекаю. Їхали. Домовилися. Всі це запам'ятали цей По момент. Вінницькій області, да, геолого? Від Сусаніна звіт, що тут було, бо дійсно це дуже цікавий момент, Цікаво дуже. тому що тут, скоріш за все, був дуже древній якийсь океан, і це було б дуже цікаво. Тому що тут... Гондвана була, мабуть. Яка Гондвана? А хто? Габана. Пішли Габан. далі. Фу, Сусанін, ми знайшли джерело цього запаху. Ігорьок, підзніми туди вдалину. І мухи, бачиш, літають знову. Та мухи тут, мабуть, здихають, як і мухи, любі класичні. Ну, чесно кажучи, в цей ходок я не полізу. Ми ось на вулиці, просто ми цю хімозу зачули, чесно кажучи, за метрів 15. Я думаю, показалось. Не показалось і не здалось. Тобі відчулося носом і, мабуть, Бо в мене дуже хороший запах. ми вже це очима відчули. Мабуть, місцеві або якась агрофірма галіма, бо її так не можна назвати по-іншому. Круто, люди використовують це місце як могильник
для тварин вже і швидше за все Хімічки, да. хімозу токсичну, тому що просто ми зараз тут сидимо і тут просто очі ріже. Ну просто Сусанін знає, що таке лабораторії з хімозою і так далі. Ну просто очі ріже реально. Запах не характерний, Тут абсолютно. Тільки бігом, Сусанін. Ну, це не сірка, це не йод. Йод дуже дорогий. Його за куток могли закинути шакали. Сука, фу. Що піздос, да? Блядь. Ого. Там чи людина лежить, коротше, чи якась хуйня, там хімза лежить. Защитний костюм. Туди реально хтось привіз, закинув хімозу. Ну. Браво, бережемо природу. Потомкам і так далі. От і все. Ну я не знаю, хто це буде. Якщо звернутися до якоїсь служби, вони скажуть, а йдіть ви нахер. Так кому не треба? Ну реально, все. Воно плавиться через рік і закриється. Потужність нашої країни, наших місцевих жителів, наших крутих аграріїв, чи хто це зробив, підприємців і так далі. Тому що можна заплатити бабки за утилізацію, краще викинути, хай воно отрується, воно потім піде у воду через там 150 років, вимре нахер половина села і край його не знайдуть. От і все. Отак наші люди це роблять. Круто, просто сильно. Ну реально, ти ж заліз, ти просто вилетів звідти. А хімза там була, тому що сюди приїхав якийсь бус, вантажівка, його нахер туди згрузили, стали лопатами, закидали все і все. Пойди хімзу, Все Ігорьок, просто. сними. То стрёмно? Да хоть со стороны 2 кадра сними, покажи, что химза лежит. Хорошо, давай сейчас. Вот, Сережа меня научил, что J вот это с точечкой, это последняя буква алфавита. X, Y, J. Последняя J это последний портал получается. И может быть сегодня нам улыбнется удача. Пойдем посмотрим, что здесь. J туннель. Игорек, по-моему, нам улыбается удача. Маленька, доча. И тут есть параллельные еще проходы. А слушай, а тут вообще такая какая-то абстракция, все под разными углами выпилено. Ай, тяжке. Пузіко не подери. Спустився? Головка, головка. Що? Нормально все. Ё-моё! Мы идем к центру Земли. Пойдем. А, это фламинго с дня рождения у этого, у комрада было такое. Розовое фламинго, дитя заката. Какая это песня такая? Дали, на песков педали. Ігорьок, а ну покажи нору. Дуже характерний мускусний запах. Мускус часто використовують скуманці, борсуки. А от борсуки риють великі нори. І, до речі, блін, щоб був би дрончик на коліщатках, Ігорьок, покажи нору. А то опасно може загризти. Та він тобі голову відгризає, мозк висмокче. Да. Ігорьок, покажи нору, якщо ти можеш, ось з мого ракурсу. Нора просто величезна. Лис не буде таку нору рити, Ага. ну, не характерно. Єнот. І плюс лиси не риють запасні виходи. Єнот або барсук. Борсук або єнот. Тому що ось є нора, Ага. і ось є запасний вихід у нори. Ага, хитро, да? Дуже хитро. І вон ще один сюди. Він пробував рити, і ось є запасний вихід. Це, походу, борсук. Ну, якщо хочеш борсучого звіра, коли в тебе буде тубік, де коли ти підчіпиш яких подземці тубічок, ти знаєш, де добути борсука, його жира. Тому Ти там зрозумів? його склад, да? Приїдеш і вдушиш його, не ти будеш його душити там, а він вийде звідси, вийде сухий з води. Так що ти тут засипеш дирочку, лопаткою відкопаєш і візьмеш борсука. Але є ще Сусанін такий древній фільм 90-х, називається «Гемоглобінчик». Тобто жорсткий хорор. Хто шарить, той може подивитися. І виходить, лізь нагору. Зачем ще копита йдуть? Як копита? Ну тут схоже ось. Класно їбнувся. А ну, Герок, іди сюди. А ну, позніме глибину. Є мої. Їх. Да иду. Іди сюди. Тут диви, який пласт просто шельопнувся. Просто відколовся моноліт огромний, він тонн 20 важить. Просто офігеть.
Посвіти, будь ласка, в глибину туди. А, ну тут кінець тупікова збойка, але просто ти прикинь, який тут грохот. Ні, маленький, ну ти ж не такий краткий. Ти кашку зранку не їв, ти кукумбера зранку тільки їв. Нас ще вечеря чекає просто. Але, блін, в тому І що ще там продивимося? в тому й небезпека в таких місцях Дуже лазити, бо акуратно ти надо. ніколи не знаєш, коли Чапнеться. чавкнеться дійсно порода, десь коріння дерев це все руйнує. Вода. Що, сука? Що, страшно? Та ні, блядь, я їбав, що він тебе Ой, дивись, над тобою прямо, подивись уважно. Блядь, тут відкарнути стрьомно. Страшно, страшно, реально, ребята, страшно. Потому что вот эти вот подпорки на камень люди разбирают, все падает. Что интересно, идем второй час уже по системе, хотя я, насколько знаю по картам, что она всего 100 километров. 2 часа мы уже должны были пройти за 100 километров. И как бы все холоднее и холоднее становится. А это говорит о радости от того, что мы заходим в центр холма. И это радует. Да не может не радовать, потому что мы не на выход идем, а на вход. Ну, если честно, да, здесь действительно чувствуется, что температура падает. Ей, брей, унди, фаси. Это стерильная спиртовка. Керосиновая, либо спиртовая лампа. Здесь фитиль торчал. И вот это вот шахтером подсвечивало. Смотрите. Такая вот старинная находочка. Это люди раньше себе таким свет не было. Шпецелей, не было фениксов, ничего не было. И вот так вот люди себе подсвечивали. Класс, едем в настоящую шахту на машине, друзья, вау! Ю! Шахта, шахта, парень работящий, шахта, шахта, шахта буду знать. И куда мы ехали, прямо или направо? Да и прямо поехали. Поехали, прямо! Класс! По шахте на машине, где ты такое еще испытаешь, как не с Сусиком? Один за всех и все за одного. Мы живем в Сталине, А ну, стоп, тормозни. Очень знайомі, ти мені радні. Вже підклали. Сус, не гони так, бля. Чего ты так боишься? Да? Ну, как так мало? Я хочу больше. Дай мне еще туннель. Дай туннель. Малое расстояние. От чего? Ребята, блин, просто, не знаю, проезжаем в сантиметрах. Кстати, обратите внимание, какая волосянка наросла. Обалдеть. Ага. Подпорки когда-то держали здесь все. Ой-ой-ой. Блин, слышишь, это мы знаешь, что задели? Потолок задели. Да, крепь. Это потолок задели. Массаж не свети. Ставь машину Хорошо. по мирці, никуда не повертай. Ты понял? Ты понял, куда мы приехали? Тихо, тихо, тихо. Блядь, что произошло? Что, крепь упала? Слышь, так она тебе крышу продавила. Ну да. А что теперь делать? Как-то надо ее убрать отсюда. Я не знаю, как теперь убирать. Она на капот только не упала, стой. Слышишь? Ну. Куда она больше катится? Да никуда она не катится. Давай, вот так, я тебя на все.
Нормально, нормально, она зависла. Только антенна пострадает. Бегом! Все, отлично. Так. Ого. Пытался ее сбить. Ага, блин, оно живое. Вот так вот, друзья, до чего дошло по катушке в шахтах. Вот такое состояние крыши. Пойдем к дяде Жорику на ремонт. Но Сусмобиль за 3 года краш-теста выжил, показал себя в отличной форме. Чуть-чуть подкрасим, чуть-чуть подшаманим, и будет ништяк. И поедем в следующие шахты снимать для вас другие серии, друзья. Спасибо всем. Давай.